Замість сірої – синьо-жовта. Залу для занять зі спортивної гімнастики ДЮСШ номер 1 оновили. Батьки та тренери спільно зробили ремонт, пофарбували стіни та інвентар. Також відремонтували витяжку. Востаннє зала оновлювалася 8 років тому, а тому ремонту радіють як тренери, так і їхні численні вихованці. Секція спортивної гімнастики – одна із найчисельніших у ДЮСШ номер 1. Зараз триває набір охочих займатися саме цим видом спорту більш ніж достатньо. 6-7 дітей на місце, розповідає старший тренер Юрій Фурик. А щодня у залі займається майже 400 гімнастів. Тому ремонт у цьому приміщенні був дуже потрібним. За пензлики та щітки взялися усім колективом. І взагалі, якщо чесно, на пам'яті, щоб тренера робили ремонт, ще такого, я щось не пригадую, це нам вдалося, я надіюсь, що це досить такий крок хороший. Зроблений ремонт старший тренер називає дивом. У цьому залі він працює уже 20 років. Востаннє пригадує, зал оновлювали 8 років тому. Спільними зусиллями разом із батьками та спонсорами вдалося зібрати 7 тисяч гривень. За ці кошти зробили вентиляцію, побілили та пофарбували стіни. Відшпаклювали все, стіни полагодили. Ну от поки що отак от, але це вже зовсім інакше. Вигляд вже завдяки вентиляції, надіємося, що це вже збережеться на довший час. Підремонтували доріжку акробатичну. Також все підлатали, мати і так далі. Все, що є старе, ну, надіємося на майбутнє, щоб придбати поролон, заповнити акробатичну яму. Андрій Солтис відвідує гімнастичний зал уже не перший рік. Каже, тепер приходить на заняття із задоволенням. Завдяки ремонту і займатися приємніше, і настрій кращий. Так, робили ремонт майже все літо, звичайно, і це того, мені здається, це того коштувало. Так тепер у нас все зелене майже, гарний прапор. Ну і гарно зробили. Чи не найбільше вихованцям секції припала до душі синьо-жовта стіна. Зізнаються, національні кольори додають наснаги і попри втому змушують займатися інтенсивно. Подобається, дуже. Та подоктає не подобається. Стіни вже були, цей потріск. Подряб, ну. Покажи руки. А тут гарні, коротше. Так. Ну, а тепер вони гарні стали? Дуже. Вам приємніше? Займатися так. Те, що на бюджетні кошти годі й сподіватися, тренери зрозуміли вже давно. Кажуть, ситуацію в країні розуміють. А тому старатимуться і надалі власними силами облагороджувати спортивний зал. Адже здорові діти – це майбутнє здорової української нації.